І ми рухаємось в наших переможних 40 днях. І ми стоїмо в вірі, ми стоїмо в молитві і ждемо, що Бог буде втручатись в цю війну, в ці процеси, в Україну, в своїх інтересах, в інтересах Царства Божого. І тоді і наші інтереси, нас, українців, будуть вислухані і здійснені. Дайте Богу славу! І такою канвою цих проповідей є весь час оця нитка, червона нитка нашої цілі. І ми ще від минулого причастя стояли, крок за кроком, щось вишукуємо, що ще нам робити, як ще тут щось зробити. Ну, хто його знає як. Я прочитаю сьогодні епіграф. Ми будемо ще одну грань відкриємо, яка випливає з двох попередніх. Попередні, пам'ятаєте, які були? Перша заява була, що у нас Бог суверенний, Ісус є цар царів, і Він один рішає, що робити і як робити, де і коли. Амінь! Ніякий Путлер, ніякий ще там Байден, ніхто, тільки Ісус царює. Амінь! А вони думають, що вони, а вони будують тут якісь плани. Нічого подібного. Недовго їм тішитись, тому що Цар царів і пан панів – це Ісус. І Він знає все, і Він контролює всі процеси. Друга заява була, що ми маємо перестати переживати і заспокоїтись, і зайти в Божий шалом. Тому що від наших хвилювань, переживань нічого не поможе тим, кому там болить, кому не переливки, кому тяжко. Абсолютно. Краще щось реальне помогти, ніж сидіти і гризти себе, і нервуватись, і психувати, і боятись, чи ще щось. Тому треба заспокоїтися в нашому Господі, який є наш дах, наш покров, і під Його пір'ям, під Його крилами, заспокоїтись в довір'ї Йому і стояти перед Ним. І третє сьогодні сходинка, яка випливає з двох попередніх. Оскільки Він всемогутній, оскільки ми цьому повністю під цей захист заходимо, ми маємо довіряти цьому і вірити. Скажіть, вірити. Ми покладаємось повністю на Нього. І ми маємо чітку і тверду надію, що Він не підведе. І тому ми віримо в це. Скажіть, віримо. Дайте славу Господу. Хоу! Ага! Але риторичне питання, яке в нас від початку ще триває, що робити тоді, як ми вже ніби все, що могли, робили, і не знаємо далі, що робити. А щось треба робити, бо щось слабо міняється ситуація. Так що ж робити, якщо не знаємо, що робити? Знати, що Він є цар, заспокоїтись і вірити. І вірити. І багато критичних ситуацій в нас є і в приватному житті, не тільки в цій війні. Скажімо, в відносинах в сім'ї між чоловіком, жінкою, або між поколіннями, між батьками, дітьми, свекрухами і так далі. І хтось наробив помилок, чи то ми, чи то вони. Ну і так є, як є. Ну, і нічого не можна виправити. Що ми вже не пробували, нічого не виходить. Може, з фінансами якісь проблеми, бачите, які потрясіння йдуть. Невідомо як. Заробляти нема де. Хтось щось будував, якісь плани. Мені розповідали цього тижня про бізнесменів, яких було там під Ірпінем. Ціле підприємство, вони продавали комбайни, дуже дорогі. І ці прийшли орки, і все спалили. І все, що лишилось, тільки спалений метал, який вони здали в металолом з цих комбайнів. Оце все, що вони виручили. Їхній бізнес, вони вклали сюди гроші. І от як? Можливо, ще якісь труднощі в фінансах, особисті, нема роботи, чи не вистачає, чи десь теж наробили помилок. І так буває.
і як з цим бути, як дати ради. Чи ще щось не так в житті, ну, все може бути. Можливо, хтось в якийсь ліз, в якесь рабство, в похоті, і впустив собі звичку, яку не можна було запускати в своє життя, і тепер вона контролює, і треба від неї визволитись, а не можемо. І що робити? Як я вже все пробував, а не знаю як. Можливо, це давня якась хвороба, яку ми боролись, і вже прийняли її як частину себе, мені доктор казав. Стань другом діабета, каже. Думаю, та що ж такое? Ну, але ж отак от. Ну, там панський діабет, знаєте, є другий. Такий панський, без уколів. Ну, і так хтось став другом свого діагноза. І вже він махнув рукою, прийняв його, змирився, пристосувався. І так, ну, це нормально, пристосовуватись до обставин, а куди ми дінемося, як ми будемо ще боротися. І ми не знаємо. І ми чекали, вже зрештою не уявляємо себе без тої хвороби. Ну, чекали вибавлення, і воно так і не прийшло. Не прийшло. І що робити? 172-й день війни сьогодні. Ми чекаємо перемоги над диявольською Московією. І нема. І хочу вам сказати, брати і сестри, ми прийшли сьогодні сюди в церкву, щоб почути голос самого Святого Духа, який хоче нагадати нам, що для нашого Бога немає нічого неможливого. Нічого неможливого. І це слова підбадьорення всім нам. Бог має вихід там, де виходу нема. Саме коли опускаються руки, і ми кажемо, я зробив все, що міг. Більше я не знаю, що робити. Прийде Святий Дух, і Господь почне являти свою славу і силу. Алілуя! Алілуя! Знаєте, труднощі – це неприємно, це боляче, але це прекрасна площадка, чудове місце для Божого чуда від Ісуса Христа в нашому житті. Алілуя! Тому ми віримо в нашого всемогутнього Бога. Амінь! Скажіть амінь! Скажіть, ми віримо! Він вірний! Він зробить! Він може! Алілуя! І ми чухаємо потилицю і дивимося на обставини і кажемо, Ісусе, я не розумію, як це можливо, як? Я не уявляю, як це здолати. Однак, я певен, що моєму Богові все можливе. Алілуя. Тому, заява номер 3. Ісус все ще робить чудеса. Він все ще робить чудеса. О, ми вже такі умні, що вже перестали навіть вірити в це і думати про це. Такі розумні. А він продовжує робити чудеса. І Дух Святий приходить і за одну секунду втручається в обставину, яку ми десятиліттями вдолали і бороли, і не могли. А він приходить і в один момент тинь є, тому що він Господь. Алілуя! Алілуя! Тільки Бог скаже слово і помазання Святого Духа виливається в обставину, і все раптом змінюється на твою користь. Євреям 11:1 написано, що віра – це здійснення очікуваного. Це не вітер, не туман недотичний, це не щось таке віртуальне, неосяжне, яке не попробуєш. Це реальність. Це реальність, наша віра, це реальність. Ніби отримаю в руці його. Алілуя. Марка 9 розділ. Давайте почитаємо із 17-го вірша.
Відповів Ісусові один із натовпу, 9 Марка, 17 вірш, сьогодні без текста за спиною, да? «Учителю, привів я до тебе ось сина свого, що духа німого має він. І як він де схопить його, то об землю кидає ним, і він піну пускає, зубами скрегоче та сохне. Я казав твоїм учням, щоб прогнали його, та вони не змогли». Він йому відповідь каже, «О, роде невірний, доки я буду з вами, доки я вас терпітиму, приведіть до мене його». І до нього того привели. Як тільки побачив його, то дух зараз затряс ним, і той, повалившись на землю, став качатись і заливатися піною. Ісус запитав у батька, як давно йому сталося це? А той сказав, із дитинства. І почасто кидав він ним і вогонь, і до води, щоб його погубити. Але коли можеш, що ти, то змилуйся над нами і нам поможи. Ісус же йому відказав, що до того твого, коли зможеш, то тому, хто вірує, все можливе. Зараз батько хлоп'яти зі слізьми закричав і сказав, вірую, Господи, поможи недовірству моєму. Ісус побачив, що натовп збігається, то нечистому духові заказав і сказав йому, душе, німий і глухий, тобі я наказую, вийди з нього і більше в нього не входь. І закричавши та міцно затрясши, той вийшов. Галилюя, галилюя. Господь царює над усім. Його неможливо нашою молитвою в чомусь переконати в тому, що він робить. Дуже важливий момент. В нього є лінія, ніби це річка. Річка Божої волі. І вона має напрямок, і вона тече туди, куди він хоче, туди, куди його воля, і вона собі туди тече, куди тече. І тут я такий з молитвою. Господи, поверни через Сапалаївку сюди, поверни, давай, мені сюди треба, мені то треба, мені то треба. Нічого не вийде. Абсолютно нічого не вийде. Молитва не є спробою направити Господа. Це потужна стрімка річка, яка рухається в своєму напрямку. І наші молитви того напрямку не змінять. Що роблять наші молитви? Що ж нам робити? Скакати по березі своєю проблемою. Нам би туди, нам би сюди. Ми своєю молитвою занурюємось в Божу волю. Ми робимо крок туди в воду, в той плин, в той стрімкий плин. В ту течію ми йдемо крок за кроком, молитвою, і занурюємось, і заходимо туди в Божу течію, в Божу волю. І там приходять чудеса, які де ми не сподівались, і зовсім не з того боку, як ми просили, які вирішують наші проблеми. Халилюя! Це не означає, що все в нас буде гладко в житті. Це не означає, що ми можемо просити, що заманеться в Господа. Має бути боротьба. Написано в Івана 16:33. Ісус сказав, в цьому світі будете мати скорботи. Але тримайтесь, кріпіться, я переміг цей світ. Очевидно, що ми маємо стикатись з труднощами і скорботами. Але ми віримо в нашого Господа. Халилюя. Друга теза. Ми не служимо Богові, щоб Він нас весь час благословляв і благословляв. І тому ми йому служимо, щоб Він нас благословляв. Ні. Ми йому служимо, тому що Він нас спас. І ми йому вдячні за спасіння. Якщо Боже чудо буде в нас на правильному місці, це дуже важливо. Є багато людей, яким треба чудо задля чуда. Є багато людей, які чекають чуда, бо вони егоїсти. Їм тільки своє треба.
В них просто неправильне очікування і розуміння чуда, і вони його не отримують. Якщо це буде в правильному тлумаченні, Бог буде являти нам чудеса в нашому житті. Є безспірні факти. Факт, що Бог всемогутній. Хто сумнівається в тому? Ну, ніби ніхто. Амінь. Факт, що в нас є купа проблем в житті. Факт. Амінь не будемо казати, бо амінь – це хай буде так в перекладі. Ну, факт. Це факт. Але є ще одна безумовна третя істина. Бог творить чудеса. І йому це подобається робити. Це йому фан. Алілуя! І це факт. Бог розуміє нашу ситуацію. Він все бачить. І буде втручатись на боці свого народу. І от батько приходить до Христа і каже, ну, якщо можеш, Ісусе, поможи. А Ісус каже, що за мова така? Можеш, не можеш. В русскому нема таких слів переклад, тільки в українському є і в англійському. Як це можеш, не можеш? Про що ти говориш? Все може віруючий. І чоловік відповідає, слухайте, тут формула, як вірити і отримувати. Вірю, Господи, але поможи. Мені з дитинства не зрозуміло було. Воно і так погано, невірство. І що йому помагати? На що йому помагати? Чи то з перекладами щось не так, чи що? Поможи мені в тій частині мене, де в мене невір'я. Де в мене сумніви, поможи моїй вірі, щоб в мене не було невір'я. А поможи я й так не вірю, що так поможи моєму невір'ю. Чи як ви розумієте? Ну, всі правильно розуміють. Це просто, щоб ви прокинулись трошки. Галилюя! Ісус може підняти нашу віру з невірства й сумнівів. Що потрібно? Перше, треба чути Слово Боже. Римлянам 10:17 написано гарний текст. Віра від слухання, а слухання від Слова Христового. Слова Христового в моїй Біблії. Треба, щоб ми чули слова обітниці Божої. Що це означає? Це якось так, ну, розмито, узагальнено. Ісус не раз казав, коли Він зціляв, то він казав, по вірі твоїй ти зцілений, правда? Що це значить почути Слово Боже? Яке почути? Ну як, прочитати в книжці, як? Матвія 11:15 написано, хто має вуха, хай слухає. Йдеться про духовний слух. Всі вуха мають, не всі чують. Що це означає? Дивіться. Ми заполоняємо нашу увагу різним контентом, як сьогодні кажуть. Ми слухаємо купу всього. Слухаємо. В основному слухаємо все із світу природнього. Новини, канали. Що там той сказав, що той розказав. І ми наповнені інформацією природньою. Єстественною, реальною, прагматичною. Ми все на полочках, в нас все реальне, все так з того сталося. Якщо туди станеш, то буде так. Як туди полізеш, то дасть. Як тому так, не так скажеш, то буде так. І туди не влізай, об'єт. Ну, і в нас все раціонально збудовано, що ми слухаємо. На 99%, дехто на 100%, заповнює свої вуха отакими раціональними правилами цього світу. Потрібно звільняти контент раціональний для надприроднього. Потрібно відділяти свою увагу, відділяти своє слухання читанням Слова Божого, усамітненню, те, що я минулий раз казав з Господом, щоб чути Бога, щоб чути світ надприроднього, читати про те, як з цього біснуватого біси вийшли,
Так не буває в цьому світі, так ні одні новини не покажуть, так ні один, що все розібрався в цій житті, вам не покаже, не продемонструє, не зробить. Ну, Ісус робить. Тому треба слухати і звертати увагу трохи більше на надприроднє. Чому ні? Чому це треба робити? От у нас є слова і є думки. Слова формують думки, а думки формують слова. Воно зв'язано. Ми що чуємо, що думаємо, те говоримо і так далі. Коли ми будемо давати час свого слухання, уваги і думок для надприроднього, для небесного, для Божого, для чуда, для сили і слави Божої, яка зовсім не така матеріальна, як в цьому світі, в якої зовсім свої порядки, свій рівень влади, свій рівень можливостей, тоді з'явиться підстава для нашої віри. Якщо в нас все раціонально, все так не буває, тому що той казав, що так не буває, тому що в тої було так, а в тої так, і ми сформовані, як буває, і тут, Господи, прийди і зроби так, як не буває. Нема куди приходити Господу своїм чудом, ви розумієте? Нема куди приходити, бо все тут напхано своєю логікою, як тут в житті, все по полочкам. Тому треба читати Слово Боже, треба роздумувати, як це було, треба, який мій Господь, виявляється, Він може. І ми тоді потрохи-потрохи, у нас буде в нашій уяві, в наших життєвих виводах і фундаментах, у нас буде шмат такий для чуда, для надприроднього. О, все Бог може. І це не буде гола заява, яка буде просто зависати, бо там нема куди сісти в наших філософії життєвій, раціональній. Це буде голос віри. Тому віру треба мостити слуханням. Слуханням, слова, откровень, роздумами, молитвою. І тоді в нас потрохи-потрохи ми станемо віруючі. Про нас кажуть, що ми віруючі, знаєте? Чи ні? Ну, щоб не обідати. За спиною штунди, а так кажуть, віруючі. Ну. Цікавий термін. Ми тут з Олею сидимо, йде така сестричка, ну, в газовій хусточці. От, і, ну, видно, що віруюча. Ну, але то по цьому має бути видно, що віруюча, чи по чому, скажіть, будь ласка. О, мій Бог. Ну, то от по чому має бути видно, що віруюча. Не по прикиду, не по зовнішності, а по цім, що ця людина, вона не так мислить, як всі. Її не задурманиш пропагандою. Вона знає, що може бути все не так, як тут вовси твердять в цьому світі. А так, як Бог може зробити. Оце віруюча людина, яка вірить. Ще кілька речей, які, може, будуть ламати трошки наші уяви. Щодо термінології, яку ми говоримо. Є місце писання, де говориться, що сповідання уст, вони формують віру. Послухайте. Речі є реальністю. Якщо в когось рак, то це реальність. Ти можеш називати його раком, а можеш казати «Тево, в мене тево». Ну, бо так от така харизматія є, що не називати своєї болезні, тоді я її не прийняв. Це неправильно. Її треба називати, реальність треба називати реальністю. Бо вона реальність. Ну як ти, Господи, зціли мені тево. Він не знає, що зціляти. Бо ти не назвав. А ми думали, що страшно називати ці речі, бо виходить, що я їх прийняв вже, раз їх назвав. Послухайте, реальні речі треба називати реальними термінами. А силу Божу і всемогутнього Бога називати реальним Господом. А потім з вірою стати в силі Божій проти цих реальних речей, які реальні. То ти не... Вони від того не перестануть бути реальними, як ти їх не будеш називати. Чи як? Га? То є такі штучки, що от я не буду казати, значить я не прийняв.
Так воно вже давно в тобі. Ти приймай, не приймай, воно в тобі. Ну це ж правда. Ну що себе дурити? І ще когось. Якова один. Нема часу. Тут можна було потоптатися. Якщо ми обходимо реальну термінологію, то не зможемо сформулювати точно в молитві, що ми просимо. Якова 1, 5, 7. Алілюя. Яків, він перший. 5, 7. Отож, браття, довго терпіть аж до приходу Господа. Ось, ні, Якова 1, 5, 7. А я що читаю? Сорі. 1, 5, 7 вірш. Якщо кому з вас не стачає мудрості, хай просить від Бога, що всім дає просто і не докоряє, і буде вона йому дана. Але хай просить з вірою, без жодного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Нехай така людина не гадає, що дістане що від Господа. Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх. Віра – це не почуття. Віра – це вибір. Віра – це рішення. Це рішення не є заперечувати дійсність, а безумовно вірити в Слово Боже і вірити Господу. В важкій ситуації ми віримо в те, що Бог каже про цю ситуацію. І наша віра не основана ні на історичній фактах, ні на чиємусь досвіді, ні на ще чиємусь досвіді. Тисячу раз, як було в цій ситуації, в когось не означає, що Бог не може в мене зробити так, як Він хоче. Тому віра – це вибір. Мене не цікавить, що воно може бути. Мене не цікавлять, які причини, симптоми, що ще куди. Мене цікавить мій Бог, який прийде і зміниться. Амінь. Дайте йому славу. Це вибір. Це рішення. Це не переживання, не емоції, не якісь, знаєте, сюсі-пусі або сльози. Ой-ой-ой-ой-ой. Я вирішив, я вірю і приймаю. Амінь. Халілюя. Ми опираємось на Божі обітниці. І Бог каже, вір зараз, і чудо станеться. А більшість людей, коли молишся, ти віриш, що Бог може тобі? Ну, колись дасть, каже. Колись може зробити. Ну, вірю, що може і дасть колись. Ну, то це не віра. Дивіться історію. Ми до війни ближче підходимо. Давайте прочитаємо Друга царів. 6 розділ. 14-17. 6 розділ царів. Послав він туди коні, сирійський цар. І прийшли вони вночі і оточили те місто. Друге царів, 4 царство, 14 вірш до 17. І слуга Божого чоловіка став рано, вийшов, аж ось військо оточує місто, і коні, і колесниці. І сказав його слуга до нього, ох, пане мій, що будемо робити? А той відказав, не бійся, бо ті з нами численніші від тих, що з ними. І молився Єлисей і говорив, Господи, розкрий йому очі, і хай він побачить. І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора повна коней та огняних колесниць навколо Єлисея. І зійшли сирійці, і почалось, і почалось. І він їх там сліпотою, і так далі, і так далі. Про що йдеться? Дивіться. Слуга Єлисея не вірив. Злякався. Прийшли Сєверне царство. Сирійці зараз на боці Путіна. Прийшли взяти пророка. І вони двоє слугою, а тут армія така, колісниці, коні. Єстественно, слуга злякався. Природньо. Ну так, як в нас зараз. З усіх сторін зажали і одрізали вже стільки. Природньо. Що робить Божий чоловік? Відкрий йому, Господи, очі, щоб він бачив твою потужність, твою силу, твої можливості, які більші, ніж оце все численна хмара тих, хто оточує нас. І Бог відкриває очі, і той бачить,
хто за нас, скільки в нас човгів, скільки в нас ракет, скільки в нас нашого Господа можливостей проти тих всіх, які він ото стріляє сюди і пулить по наших людях. Нам треба відкрити очі, щоб вірити, щоб побачити Божу армію, Божу зброю проти цих, хто прийшли. І дивіться, ситуація змінилась? Ні. Вони відступили, ці армії? Ні. Ніби нічого не змінилось. Єдине, що змінилось, що в слуги відкрились очі. От і все. Розумієте? І тоді пішли перемоги. Коли ми відкриємо очі на Божу волю, на Боже царство в Україні, коли ми побачимо Божу армію, коли ми почнемо стояти в вірі, Бог почне побирати. І він їх сліпотою, вони забрали туди. У мене ще є откровення, хай не кінчиться війна, я розкажу вам. Галилюя! Галилюя! Треба просто в це вірити. І відкрити очі, щоб бачити. Хоч обставини не змінились, але позиція змінилась. І хоч в нас обставини, може, ще й не міняються, нам здається, в цій війні, але наша позиція проти цього міняється. Слава Богу! Тому ми стали в цій молитві, стали в цьому пості, стали в цій поборності за Україну і за нашого Господа, за Царство Боже в цій війні. Галилюя! Галилюя! Просити, вірити і просити. Потрібно просити. Пастор В'ячеслав казав, не треба платити Богу, правда? Ми не маємо нічим платити Богу за Його чудо. Ні копійки. Бог може дати і зцілення, і вибавлення, і звільнення, і перемогу зовсім без ніякої копійки. І ми можемо віддати все, щоб Бог нас зцілив. І ніякого зцілення не отримати, тому що воно не продається. Бо за нього заплачено Ісусом Христом на Голгофі. На Голгофі. Галилюя. Тому треба просто попросити розслабленим в Божому шаломі, на реляксі, без паніки, без нервів, без емоцій, в мирі, сконцентровані на Ісусі і готові прийняти в повному довір'ї. А бувають, знаєте, люди, коли виходять, от я молюсь за людей. І є дві категорії людей. Є, які просто стануть, як блажені, отак, овечки. І це правильна позиція, коли вони чекають чуда від Бога. А є такі, що себе накручують, є такі, що і тебе їдять очима, давай, давай, давай. А я не даю, дає Ісус. Я не знаю, що з ними робити, з цими людьми. Вони, давай щось роби, ну. Вони знервовані, вони тут ждуть, заангажовані. Це неправильний підхід. Ви знаєте, Бог дає і таким. Він добрий Бог, він милосердний Бог. Ну, Анна от просила аж в виступленні, щоб їй таки Бог дав сина, таки добилася. Ну, як виняток Бог дає, ну, це не є правило. З досвіду скажу, от їм хто спокійно ждуть чуда. От такі, як одуванчики, як дітки. Ті отримують. А ті, хто настроює такий, дай, не отримують. Не отримують. Бо не дає проповідник, не дає людина, до якої біжать, а дає Господь. А ще, як би ми себе не накручували, якби ми себе не доводили, яким ми горливі не були і не кричали, і тряслися, ми нічого не можемо зробити. Ну, не можемо. Чи великим криком, чи маханнями, чи якимись ще рухами, ну, не можемо. Тільки Бог може. Тільки Бог може дати чудо. То перестаньте себе заганяти. Перестаньте нервуватись по цьому поводу. Перестаньте себе накручувати. Успокойтесь в Божому шаломі. І три речі. Господи, я вірю, що ти можеш.
Друге, поможи тому куску мене, який ще має сумніви і який перешкоджає, щоб ти це зробив. Поможи тому куску, де є невір'я. І прошу тебе, дай мені. І все. І май. Дайте Богу славу. І отримуй. Ага. Є. Ой, не мучте себе всякими істязаннями, щоб Бог вам щось дав. Нічого не поможе. Скажи, що віриш, і вір. Попроси, щоб поміг там, де сумніви і невір'я. І проси просто по-дитячому. Щиро і відверто. Отак, як маленька дитина. Проси і все, ну дай Господи. І отримуй. Алілуя. Бог нам дає, ну вже нема часу, бо ми ще будемо читати Слово Боже щодо війни цієї. Я тут нарив такі місця, що, слухайте, може страшно їх читати аж. Ну будемо з Біблії. Три причини, чому Бог дає нам чудо, давайте швиденько. Перша, тому що Він нас шкодує і нам співчуває. Тому часом навіть із неправильним серцем люди отримують від Бога чудо і зцілення, тому що в нього благодать працює, яка понад логіку. Він нас любить і може дати навіть геть неправильній людині по любові своїй. Друге, щоб виконувалось Євангеліє. Чудеса підтверджують проповідь і підтверджують послання, яке ми говоримо про Господа. Бог, коли ми проповідуємо Слово, Бог являє себе в реальності. Це окремо треба проповідувати на цю тему. Він являє себе в фактах в якихось, щоб це не була тільки теорія, тільки лекція, тільки якась філософія. А це послання про живого, реального Бога, який реально був, є і робить діло, і буде, за яким майбутнє і вічність. І він каже, я тут. Раз, два, три, і там. Він проявляє себе реально, в відчуттях, в ділах. Слава нашому Господу. Третє, тому що є завіт. І на Голгофі ранами Ісуса ми зцілені і від хвороб, і від всякого зла. Від всякого зла. І оскільки Він вступив в цей завіт з нами, Він його виконує. Чи так, чи не так, чи туди, чи сюди, чи вірить, чи не вірить, Він має це виконувати, бо Він вступив в завіт. Він сторона завіту, який дотримується своїх обов'язків, своїх обіцянок. Тому він робить чудеса в житті своїх людей. Слава нашому Господу. І коли ми підкоряємо свою волю вірою в волі Божій, вона з'єднується з ним, і ми отримуємо чудо в житті. Я хочу, щоб перед молитвою ми почитали кілька місць зараз, які мають бути місцями пророчими для цієї війни. І їх тут безліч в Біблії. Я просто так навскидку кілька взяв. Перше, що сказав один пророк, я йому вірю, я був на тому служінні. Це вихід 3, 7, 9. Бог сказав для Ізраїля в Єгипті. І він сьогодні говорить Україні. Це пророче слово. 7 вірш 3 розділу вихід. Промовив Господь. Я справді бачу біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо я пізнав болі його. Це про Україну. І я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки. Галилюя! Бог наказав Ізраїлю, коли той отримав свою землю. Друга теза. Тобто Бог сам сходить в цю війну. Віримо в це і приймаємо це. Друга теза, він сказав Ізраїлю, вижени всіх, всяке зло і всіх негідників, і всяку фальш, і всяку нечисть своєї землі.
І він це говорить нам сьогодні. Це наша місія – вигнати всіх цих негідників з цієї землі. І весь народ сказав, не весь, то я вам ще більше щось прочитаю, Боже. Псалом 57, тримайтесь за крісла. Помідори не кинете в мене. 11-12 вірші. Праведний тішитись буде, бо помсту побачить. В крові безбожного стопи свої він обмиє. Отакої. І скаже людина, по правді є плід справедливому, справді є Бог, суддя на землі. Давайте ще почитаємо вихід, 14 розділ про війну, з 13 по 15 вірші. «Сказав Мойсей до народу», а Мойсей вже й про цибулю, вже й стокгольмський синдром. Знаєте, що таке стокгольмський синдром? Це коли жертва починає влюблятися в свого ката. От там заручники взяли якісь там дядьки, жінку, і вона їх полюбила в Стокгольмі. Тому стокгольмський синдром. Ці вже євреї вийшли з Єгипта, йшли, і вже давай за цибулю що сліком згадувати вже. Добре нам було і влюблятись в той Єгипет назад вже, який їх гнобив. І вже такі, душок є в Україні в нас, знаєте, вже такий душок. Хай би лучше був далі цей диявольський режим, який вже мільйони в землю поклав, стокгольмський синдром. І то вже йшло, і Мойсей каже, що робити до Господа. І Господь каже, не бійтесь, каже Мойсей, 13 вірш, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні. Бо єгиптяни, яких бачите сьогодні, більше не побачите їх уже повіки. Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть з вашими синдромами стокгольмськими. І промовив Господь до Мойсея, що ти до мене кличеш? Говори до синів Ізраїлевих, хай рушають. А ти підійми свою палицю і простягни руку свою на море і розітни його. І нехай увійдуть Ізраїлеві сини всередину моря на суходіл. А я ось вчиню запеклим серце єгиптянам, і вони війдуть за ними, і буду я прославлений через фараона, і через все його військо, і через колесниці його, і через комонників його. І пізнають єгиптяни, що я Господь, коли буду я прославлений через фараона, і через колесниці його, і через комонників його. І рушив ангел Божий, що йшов перед ізраїльським табором, і пішов за ними. І рушив стовп хмари перед ними, і став за ними. І війшов він всередину між табір Єгипту і між табір Ізраїлів. І була та хмара й темрява для Єгипту. І ніч освітив він для Ізраїля. І зближався один до одного цілу ніч. І простяг Мойсей руку свою на море. І Господь гнав море сильним східним вітром цілу ніч. І зробив море суходолом. І розступилася вода. І війшли Ізраїлеві сини всередину моря на суходіл. І море було для них муром з правиці їхній з лівиці. А єгиптяни гналися, війшли за ними всі фараонові коні і комонники до середини моря. І сталося зарані і сторожі, поглянув Господь на єгипетський табір в стовпі вогня і хмари, і провів замішання єгипетський табір. Поскидав колеса з колісниць його, і вчинив, що йому було тяжко ходити. О, бачите, тяжко буде. Втікаймо, сказали єгиптяни від ізраїльтян, бо Господь воює за них проти Єгипту. І промовив Господь до Мойсея, простягни свою руку на море, і хай вернеться вода на єгиптян, на їхні колісниці і на їхніх комонників.
І простяг Мойсей руку свою на море, і море вернулось, коли настав ранок, до сили своєї, і єгиптяни втікали навпроти нього. І кинув Господь єгиптян всередину моря, і вернулась вода, і позакривала колісниці й комонники всьому фараонному військові, що війшло з ним в море, і жоден з них не зостався. Жоден з них не зостався. А Ізраїлеві сини йшли суходолом всередини моря, і море для них було мурем із правиці їхньої, з лівиці. І визволив Господь того дня Ізраїля з єгипетської руки. І бачив Ізраїль мертвих єгиптян на березі моря. І побачив Ізраїль сильну руку, яку виявив Господь в Єгипті. І став боятись той народ Господа. І вірував він в Господа і в Мойсея, раба його. І 15-й розділ. Несподіваний. Для нас, пацифістів, благородних християн, ми мали подавати руку туди, в море, і хоч одному єгиптянину помогти спастися, чи як? Ну, сьогодні так всі говорять. Чи ні? Ну, такі зараз, ну, тенденції. 15-й розділ такий. Мойсей і Ізраїлеві сини заспівали оцю пісню. І проказали, говорячи, я буду співати Господеві, бо дійсно звеличився він. Ой-ой-ой-ой-ой. І потопив їх, і верхівців кинув у море. Халлелуя! Ну, я... Ну і прочитайте цю пісню. Вона довга і весела, з танцями. Бо потопили всіх. Слухайте. А 20-й вірш. Взяла бубна пророчиця Мар'ям, сестра Ааронова. За нею повиходили всі жінки з бубнами і з танцями. От такого. Ну, нема слів. Танці на трупах, на щось таке, ви дивіться, страшне. Я молюся і знаю, який буде кінець, і знаю, які в нас будуть стосунки, і знаю, яка буде помста, і знаю свою позицію як християнина щодо цієї війни. Колись вам розкажу, як доживемо. Ну, танцювати перемогу треба, бо за неї заплачено кров'ю. І співати хвалу Богу треба, бо він достойний. А далі будемо розбиратися. Далі будемо розбиратися. Це своє діло, а це своє діло. Будемо розбиратися, і Бог буде розбиратися. І ще 36-й псалом, і будемо молитись. Ну, я нічого від себе не розказував. Я просто вам прочитав, як там в євреїв було. В євреїв, ви знаєте, вони не, ну, вони євреї. Так от в них було. 36-й псалом з 10 по 15 вірші. Ще трохи. Ви це скандуйте вдома собі. Повісьте на холодильнику, випишіть десь. І не буде безбожного. І будеш дивитись на те місце його, і не буде його. А покірні вспадкують землю і зарозкошують миром великим. Лихе замишляє безбожний на праведного, скрегоче на нього своїми зубами. Та Господь посміхається, посміється з нього, бачить бо він, що наближується його день. Нічого в них не вийде, тому що Бог за нас. Амінь. І це не емоції, і це не якісь... наші, ну, хотілки, звісно, ми хочемо, щоб так було. Це підстава нашої віри. Це основа нашої віри. Ми чекаємо Божого царства в Україні, яке диявол не хоче допустити, щоб воно було різними способами, аж до фізичного вбивства.
Тому ми віримо в свого Господа, який відстоїть свої позиції і наші позиції в ньому. В ім'я Ісуса. Амінь. Давайте помолимося. Боже наш, ми дякуємо Тобі, що Ти дав нам слово про віру. Дай нам вірити по-дитячому і поможи там, Господи, тій частині мене, де є ще сумніви чи двоєдушність якась, чи невір'я. Дай нам просити і отримувати. В простоті Ти доступний. Там, де ми, Господи, заганялись, де мучили себе, звичайно, нам боляче. Батько плакав, йому було боляче за сина. Нам боляче за те, що нам треба від Тебе, Господи, там, де біда. Це емоційно. Це нестримно, це страждання. Але Ти даєш нам віру, як ключ, як рішення, як вибір. Дай нам поставити це вище Твою формулу. Просто прийти і сказати, я вірю, Господи, що Ти можеш. Поможи там, де я не вірю. Щоб я вірив більше. І прошу Тебе, дай. І ми отримували по Твоїй благодаті і милості. Благослови нас, Господи. Хай буде так. Хай, Господи, ми віримо більше в Тебе, ніж в магію слів. Буду казати чи не буду казати, називати біле-біле чи чорним, але вірити в Тебе, Господи, в Твою силу, яка вище всяких оцих от заклинань чи ще якісь повторювань. Ти є всемогутній, безумовно. Біда є в нас, безумовно. Але Ти є Бог чуда, і ми чекаємо Твого чуда. Наше приватне життя, скажіть Богу своє, там, що у вас є, про себе. Скажіть зараз свою ситуацію, Господу. Скажіть свою, чи здоров'ям, чи стосунками, чи з фінансами, чи ще чимось. Чи служінням, чи з іншими речами. Також ми всі разом говоримо, Господи, справу України, де царство Твоє має зацарювати в цій країні, запанувати, і Ти, Ісусе, станеш царем тут. Ми чекаємо цього. Ми чекаємо цього великого чуда, яке буде швидко, радикально і круто. І ми віримо в це. А хто не вірить, то Господи поможе тим, щоб вірили. І ми просимо це. І це буде від Тебе, тому що Тобі і нам це потрібно. Слава і хвала Тобі, честь і поклоніння наше. В ім'я Ісуса. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава на віки вічні. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа хай буде з нами вічно. Амінь.